Десята година і шість хвилин на годинку студії громадського радіо в нашому ефірі триває ранкова хвиля. Сьогодні її ведуть Андрій Куликов, я Наталя Соколенко, звукорежисер Дмитро Сміян. Ну і незважаючи на те, що ми радіо, нас можна все таки і дивитися, завдяки режисеру відеотрансляції Олександру Портяну. І у цій годині будемо говорити про те, як озвучують українською мовою різноманітні серіали. Саме так вимовляється акторка Ніна Тараруєва, котра буде у цій студії разом із керівником студії Стругачка Михайлом Карпанем. От про те, які зак проблеми з законами виникають при цьому, і як зрештою це. Оплачується, а може і не оплачується. Але перед тим буде дуже важлива і цікава теж розмова із професором-патофізіологом Віктором Досенком. Будемо говорити про те, чому влітку, можливо, навіть краще бути веганом чи вегетаріанцем, ніж узимку. А передуватиме цій розмові пісня гурту Шатур-Гудур. Має вона назву Лезетліпілав або ж смачний плов, і пролунає вона кримсько-татарською мовою, але там будуть знайомі всім українцям слова теж. Ночний плов на районі або ж Лезетліпілав, пісня кримсько-татарського гурту Шатур-Гудур. Нагадаю, що громадське радіо єдина либонь в Україні не суто кримсько-татарська радіостанція, на хвилях якої регулярно лунають, лунає кримсько-татарська мова, ну принаймні у піснях. Про смачний плов, тому говорили, що буває у загальному уявленні плов це там м'ясо, баранина, але насправді буває плов і вегетаріанський, дуже смачний. І от я бачу, що Віктор Досенко не просто, а професор, хитає на це ствердно головою, тому що ця людина знається на перевагах веганської, вегетаріанської дієти. Ну а запросили ми пана професора для чого? Для того, щоб різні наші слухачі, які ну, я так думаю, переважно все-таки не вегетаріанці, спробували чи подумали принаймні, чи варто влітку принаймні тимчасово переходити на вегетаріанську чи навіть веганську дієту. От одразу скажу, що Андрій Куликов, вегетаріанець чи веганець. Ну, кілька місяців я був веганцем, мені дуже сподобалося, але в зв'язку з тим, що не так легко діставати. Ну, знаєте, коли сам ведеш господарство, це не так легко забезпечити, я все ж таки вегетаріанець, тому що молоко і сир я вже як довго? Ой, ну років до більше 12. більше 12 так. років. А я другий день вегетаріанка чи навіть веганка, але це пов'язано з тим, що ну от просто не читалася різної літератури про те, як корисно влітку людям переходити на вегетаріанську чи веганську дієту. От другий день не знаю наскільки мене вистачить вистачить триматися від спокус не вегетаріанських страв, але почуваюся, я досить добре і бадьора. В чому. Як це пояснити? І, напевно, значно краще переносити спеку, правда? Так, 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 взагалі легко. Це дійсно прекрасна нагода, висока температура зовнішнього середовища, щоб спробувати вегетаріанську дієту. Це воно просто спонукає до цього. Передусім, Який зв'язок тут? А зв'язок дуже простий. Ми не витрачаємо енергію на обігрів свого тіла, на підтримання цього гомеостатичного показника постійної температури тіла ззовні воно постійно обігрівається, значить, не, не потрібно витрачати калорії на термогенез, так званий термопродукцію. Ось і звісно, що калорії та значно більше в не вегетаріанській їжі, не в овочах, а саме там в концентрованій такі їжі тваринного походження, і тому необхідність, якби у споживанні цього цієї їжі, відпадає, залишається тільки примха. Тільки залежність, така uh -huh. фактично, наркотична залежність, food addiction Це е, зветься науковою такою англійською е, мовою. Прив'язприв'є. Прив'язка до цієї їжі, яка сформувалася протягом десятиріч життя, там десятків років з дитинства сформувалася впливом певних традицій, ну і таке інше. Тому варто спробувати і вчені переконані в тому, що це саме здоровий спосіб харчування не тільки в спеку, а цілий рік. І звісно, що вона збільшує витривалість і організму і до різних перевантажень, в тому числі і до перегрівання. Ну а якісь практичні поради, як підготуватися. Я ви знаєте, у мене от друга спроба протягом літа робити два дні на цій вегетаріанській дієті. Це навіть не просто дієта. Я намагаюся їсти там пюре і смузі, так тобто не їсти тверду їжу, щоб зміг організм ще швидше, якби інтенсивніше, проводити таку самочистку. Е, перший раз мені не вдалося. Я ввечері другого дня наїлася цукерок Рафаела. Не привести було їх Я... потовкти. Я, не... Я не втрималася. От сьогодні у мене друга спроба. Тобто, як налаштуватися на те, щоб все-таки триматися від цих спокус? Ну налаштовує нас взагалі мозок. І ось від мене, як від патофізіології, ви не маєте очікувати якихось рецептів. Тобто, патофізіологи, патофізіологи – це лікарі, але такі лікарі, що не ставлять діагноз і не дають порад, не виписують рецепти. Ми рухаємося до людини через розуміння. Ми даємо розуміння. Uh -huh. Спонукаємо цей процес інтелектуальний, і якщо ви розумієте, а взагалі людина не хоче, як правило, думати, вона навчається важко і живе певними стереотипами. І ось подолати це і все ж таки відчути у цього розуміння, так, особливу таку м м насолоду від того, що ти розумієш, оце дає патофізіологія як така медична дисципліна, як філософія медицини. Передусім, треба подумати в спеку. Про про е, дегідратацію що це, От, це ще не? один такий зневоднення, зневоднення або mm -hmm. так, тобто зменшення об'єму циркулюючої крові, зменшення кількості рідини взагалі в організмі це, звісно, що пов'язане з інтенсивним потовиділенням. Наш організм чітко контролює свою температуру за рахунок збільшення тепловіддачі, і ми в цьому відрізняємося від багатьох тварин. У нас маса потових залоз. і звісно, що кожен на собі перевіряв оцей. Процес. Піт, незважаючи на те, що він здається нам солоним, він менш солоний, ніж кров. Тобто в солі значно більше в нашій крові. До речі, наша кров нагадує первинний океан, в якому і народилося наше життя, і цей склад, ця концентрація солей зберіглася через мільярди oh. років еволюції. Ось. І втрачаючи піт, ми втрачаємо більше води, ніж солей. Логічно, що солей uh -huh. залишається більше uh -huh. в організмі, е, виникає такий стан, як гіперосмолярність, збільшується концентрація солей, які активують центр спраги. І починається от така поведінкова реакція. Ми починаємо шукати воду, але вона працює з певним запізненням. Передусім, організм, як дуже розумний такий комп'ютер, він починає шукати додаткові джерела води і витягує воду з інших джерел. Так званого міжклітинного простору з інтерстицією він зменшує продукцію сечі. Теж кожен напевно він зменшує продукцію будь-яких інших соків організму. А вже якщо це не вдалося, от тоді вже дійсно виникне спрага, тому що більш збільшена концентрація солей чітко активує певні. Рецептори певні зони в гіпоталамусі, прямо в мозку. там. І мозок вже дає відповідний сигнал на інші системи і дає оцю поведінкову реакцію. Ми відчуваємо, що нам не вистачає рідини. Тому, передусім. Пити і просто рахувати. Тут вже така маленька. Рахуйте, скільки води ви випили сьогодні. Протягом це має бути вода дня. чи соки там якісь. Краще, щоб це була вода. Вода Саме, да. саме щоб це була вода, дуже б, я б ну, теж Через, через розуміння, тобто, якщо ви витискаєте, скажімо, той самий сік, ви залишаєте дуже корисні пектинові речовини. Це так звані баласні речовини, яких немає в тваринній їжі, а вони є тільки в рослинній їжі. Ви отримуєте розчин цукрів, фактично, фруктози у воді. Ось фруктоза, як і будь-які інші вуглеводи концентровані, прекрасна поживна, поживне середовище для бактерій. І ви таким чином, за умов підвищеної ще температури, створюєте оптимальні умови для розмноження бактерій в вашому організмі. Це ви про фреши говорили де, зараз. Будь про де. Фреші це кращий варіант, бо там залишається більше цієї м'якої ага. частини. Так, тобто, ага. якщо сік, то з м'якою він краще буде, щоб залишити все корисне, те, що є в фрукті. Ну, Але а... в принципі, організм здатний і своїми силами впоратись. Я от спостерігав неодноразово. Під час піших прогулянок із іншими людьми, що людина, яка починає пити через якісь 10 хвилин прогулянки, потім не може зупинитися. Вона п'є, п'є, купує нову пляшку, води, нову пляшку, води, якщо спека. А я, скажімо, перетриваю ці 10 хвилин і нормально. Ще може 2-3 години інші люди, так якщо вони не починають пити, це за рахунок того, що організм тоді мобілізується. так? тут треба виходити з того, що ми дуже різні, uh -huh. різні на генетичному uh -huh. рівні, і тому те, що добре для однієї людини, те, що нормальною uh -huh. може бути для певної людини, і вона не відчуває дискомфорту і не створює таких патогенних умов в своєму організмі. Для іншої людини це вже смертельна небезпека, uh -huh. і от ми в дуже широкому діапазоні працюємо. І тому надзвичайно важко давати універсальні такі рекомендації. Зрозуміло. Те, що зрозуміло зрозуміти, треба єдине, що чим більше ми виділяємо поту, так чим більше температура зовнішнього середовища, тим більше треба пити і не обмежувати себе собі, так і не очікувати вже такої жорсткої спраги, е і таким чином не, не не, не, спри, не примушувати власний організм працювати, адаптуватися на повну потужність, вмикати вже всі свої механізми, тому що це певна небезпека. І ця небезпека підсилюється споживанням тваринної їжі. Чому? Ці... Тут дуже легкий теж механізм, який всім буде зрозуміло. В м'ясі, наприклад, маса поживних речовин. Це це ж вже універсальне поживне середовище для маси бактерій. Які обов'язково будуть в будь-якій їжі, ми живемо просто в світі мікробів? Ми занурені в цей світ мікробів. Вони всюди навколо нас, на поверхні нас, в ротовій порожнині, в кишківники, всі ви, ви складаємо з цих, цих мікробів, можна сказати. І тому, маючи це поживне середовище, вони починають дуже активно. Розмножуватися. крім того, в самому м'ясі, навіть свіжому, навіть термічно проблему, є маса токсичних речовин, які виділені, які мають канцерогенну, навіть активність сам, самі по собі. І звісно, за умов зменшеного об'єму крові, зменшення кількості рідини в організмі, концентрація цих речовин збільшується. Це теж логічно uh -huh. зрозуміти, да в більшому об'ємі воно розведеться, розводиться, концентрація зменшується, і токсичний вплив буде менше. Якщо менше рідини, концентрація збільшується, і негативні впливи цих речовин, токсичних з тваринної їжі передумов значно збільшуються на всі наші клітини. Зменшується можливість і виведення цих речовин, тому що ми менше виділяємо сечі. Вона виділяється більш концентрованою знову таки, і токсичний вплив на нир. Ки таким чином знов таки збільшується. збільшуються. Ну, якщо все так добре, все так чудові, які процеси відбуваються, якщо зменшити або взагалі відмовитися від тваринної їжі, принаймні, от на час такої спеки, чому все ж таки от і я, і багато хто, хто намагається відмовитися від м'яса, молока на певний період, відчувають такий стрес, О, стрес, і, стрес, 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 і є от така думка, що це пов'язане з тим, яка група крові у людини, наскільки це має підстави? З групи. Ми крові це дуже такі е, грубе таке наближення. Це всього там два гени, які кодують ці групи крові. І коли у людей просто не було ніякої іншої можливості диференціювати лю людей, то була зроблена така спроба вийти на якісь е, рекомендації mm -hmm. виходячи з цих чотирьох ознак з чотирьох груп крові. Це відкинуто, звісно, що сучасної mm -hmm. науки, воно фактично ніколи і не було підтверджено mm -hmm. наукою. На сьогодні на це відповідає. Дає питання сучасна генетика, секвенування генома, визначення поліморфізмів поодиноких нуклеотидів. Саме цим ми довгий час займаємося в Інституті фізіології імені Богомольця. І виходячи з аналізу багатьох цих генетичних даних, дійсно можна вирахувати генетичну схильність людини до тої чи іншої ознаки, до тої чи іншої хвороби, чи до певних навіть розумових здібностей. Щодо стресу. От я ще опишу, в чому полягає стрес, що і вчора, з самого ранку, і чим ближче до вечора, тим більше вона наростала, і вранці ще цей рівень стресу підвищився. Я думаю, як же ж мені протриматися ще цих день і, і ще один день. І я, власне, на цьому ловлю себе на думці, що я просто зациклилася. Звичайно, це відповідь на це питання вже прозвучала. Це аддикція. Це синдром відміни, відомий дуже будь-якому будь наркоману, ага. будь-якій залежній людині. Так? Запитайте у курця, який не покурив там день чи два. В нього теж буде як би стрес. Він не, не отримує звичну дозу наркотичної речовини. Запитайте це у кофемана. Йому теж дуже погано без кави. Він просто жити не може без кави, а алкоголік. Без е, певного концентрації Ну, ви етанолу. ряд мене поставили цікавий, так? <плес> я, а я, мих... я фізіологія. Так, так. так, Механізми ті ж самі. О, тут патофізіологія демонструє свою якби, силу. Це загальні закономірності. Фр сформувати залежність можна від багатьох речей, і в мозку будуть працювати універсальні ті ж самі механізми. Угу. Так? Можна сформувати свою залежність від е, рафінованих е, цукрів. Так, от людина звикла їсти там тістечка, які, до речі, їсти в спеку надзвичайно небезпечно, тому що це універсальне поживне середовище, суміш вуглеводів і жирів, і там з колосальною швидкістю розмножуються мікроорганізми, тому тут дуже ризикує людина втратити здоров'я, захворіти, підхопити будь-яку інфекцію. Якщо вживають ці рафіновані е, цукри, да? Хоч це буде жирна їжа, хоч це буде м'ясна їжа. Це все одно формування залежності, тому що висока концентрація поживних речовин викликає відчуття задоволення. А потім звідки взяти це задоволення, організм звик отримувати його за рахунок споживання цих речовин. Але з часом вегетаріанська або навіть веганська їжа може приносити таке саме задоволення, як цукерки Рафаела. Ну, я перепрошую за рекламу торгівельної марки, як хороші цукерки. Ні. Ні. Ні, звичайно, задоволення, скоріше ви будете отримувати від того, що ви робите добро своєму організмі. Що ви робите healthy, такі, uh -huh. є, да? Тому що ви ведете правильний спосіб життя, і ваш організм, звісно, що вам віддячить за це. Задоволення такого, на жаль, не буде. бо задоволення від того, що ви чините правильно еволюційно налаштовано. Ви працюєте так, як ви повинні працювати. заливаєте як би тепальне. До якого звикла е, людина, як Homo sapiens, як представник приматів, які переважно мільйонами років, десятками мільйонів років харчувалися переважно рослинною їжею. І це знов таки через розуміння, що ви робите правильно, да, ви отримуєте е, задоволення. А так, ні, так, буде втрата, певна, для організму. І треба буде щось міняти в цьому плані. Я думаю, що вегетарі... вегетаріанство – це початок для і духовного розвитку людини, mm -hmm. та, розумового розвитку. Тобто він, тобто, він починає таким відмовляючись від таких природних, простих е, способів отримання задоволення, він починає пошук більш високих таких джерел задоволення. Mm -hmm. Віктор Досенко, професор патофізіології. Ми говоримо про те, чи варто, точніше, ми говоримо про те, що варто переходити на вегетаріанську або веганську дієту влітку, особливо в таку спеку, яку ми зараз переживаємо у Києві і по всій Україні, пане Вікторе. Ну, а що стосується дітей і підлітків, давайте так розділимо: діти і підлітки, їм ви радили би чи їхнім батькам переводити малечу свою на такий от режим харчування у спеку? Не тільки я. А радять в тому плані вчені дієтологи Є от нещодавно надрукований, навіть перекладений українською мовою. Звіт американської дієтологічної асоціації. Вона є найбільш авторитетною, найбільшою в світі, і вона вже в чергову редакцію видає порад стосовно. Вегетаріанства і різних форм, різних видів вегетаріанства. І, звісно, що висновок однозначний. Це ця дієта підходить і для вагітних жінок, і для діточок, і для підлітків, і звісно, що для дорослих людей і не створює в організмі проблем. Звісно, що треба буде докласти певних зусиль. Так, для того, що це це більш складний такий характер харчування, треба буде подумати, треба буде знайти цю їжу не так налаштований світ. Світ, в оцей як це, общий під да? угу. суспільного харчування, воно не підтримує це, да? воно якраз нам підсовує різноманітні котлетки, біштекси, гамбургери і таке Суперки, інше. Тобто, тістечка, да, тістечка да. тут це такий сучасний спосіб забезпечення харчових потреб для більшості вони підходять. І звісно, що бізнес орієнтується на більшість. Людей тому це буде складніше, це треба зрозуміти. Що тут треба подумати треба буде пошукати ці поживні продукти да рослинного походження, але те, що їх іми можна нагодувати і повноцінний раціон легко сформувати для дитини будь-якого віку, це безсумнівно на думку. Отже, і дітям, і підліткам, і навіть вагітним вегетаріанство може ну, радить принаймні наш гість, професор патофізіології Віктор Досенка. Пане Вікторе, а от щодо сироїдіння є ще такий вид харчування, коли не просто це їжа харчування без тваринних інгредієнтів, а це сирі, овочі і фрукти, виключно сирі. Що ви про це скажете? Ну, передусім, я скажу, що там значно більше рідини. І це теж зрозуміло взагалі в будь-яких овочах і фруктах більше рідини. Правильно, там в шматку шашлику, скажімо, в м'ясі, там в ковбасі рідини ну, практично немає. А в кабачку здається, 90% Звичайно. чимось там відсотків а, а в огірках, там, а в гарбузах, а в е, динях і таке інше. Тобто, це маса е, рідини саме в рослинному. Коли ми це готуємо, коли ми їх смажимо, коли ми їх е, е, варимо, кількість цієї рідини. Зменшується, ми навіть по об'єму цих продуктів можемо побачити, видаляється. Ми таким чином збільшуємо концентрацію цих поживних речовин рослинного походження, воно стає смачнішим. Так, і ми таким чином споживаємо з більшим задоволенням. Тобто, це спосіб, якби полегшити засвоювання, засвоєння цих, приготування цієї їжі, це можливість наїстися меншою okay. кількістю їжі чи нагодувати більшу кількість людей. Тою ж самою кількістю харчових продуктів, розумієте? І е, тому це такі, ну, людством, звісно, що придуманий механізм повернення в цьому плані в еволюційному відношенні до, до того моменту, до того, як ми вигадали вогонь, як навчилися його використовувати, ну, на мене ну, справляють враження. Да. Це цікаво, це прикольно, а це, але це ще складніше. Да? Плані налагодження цього способу харчування на сьогодні, якби сучасний світ не дає нам фактично такої можливості. Професор Віктор Досенко у програмі Ранкова хвиля. вже невдовзі на нашому сайті громадські Ви зможете знову послухати цю цікаву, важливу і корисну розмову. от, в якій, утім, не пролунало одне слово, яке я сподіваюся, пролунає в наших наступних розмовах із професором. Це слово «гриби». Ну і зараз 10 година і 32 хвилини. Пісня, яка передує нашим наступним гостям, вона французькою мовою, має назву «Mon Cinéma Mieux», себто моє німе кіно, і виконає її авторка Марі Нуель Рано.